Добрий вечір. Сьогодні в рамках програми «Гаряча лінія» ми зустрічаємось з міністром соціальної політики України Андрієм Ревою. Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Пане Андрій, ну, спочатку, мабуть, мета візиту до Миколаївської області і що ви вже бачили, з ким зустрічалися, ваші враження? Метою візиту є участь в засіданні колегії обласної державної адміністрації, яка проходить на тему підготовка до опалювального сезону 2016-2017 років. Є відповідне доручення прем'єр-міністра України, і за кожним членом уряду закріплено ті чи інші області. Я вже відвідав Чернігівську область і приймав участь в роботі такої колегії. Ну, а тепер ось приймаю участь в роботі колегії Миколаївської обласної державної адміністрації. Звичайно, під час візиту я відвідую ті заклади і установи, які належать до сфери управління або до сфери відповідальності Міністерства соціальної політики. Зокрема, уже ми відвідали Центр реабілітації дітей-інвалідів. І буквально через деякий час ми відвідаємо Інгульське управління соціального захисту населення Миколаївської міської ради. Подивимося, як організована робота. Тому що, власне кажучи, одним із таких важливих елементів підготовки до опалювального періоду є робота по призначенню житлових субсидій. В цьому відношенні, на жаль, у нас є питання до міста Миколаєва. Тут, на жаль, якщо взяти на 10 тисяч населення, то при середньому показнику в області 1132 домогосподарства на 10 тисяч населення, в самому місті лише 880. І це не тому, що в місті Миколаєві живуть більш заможні люди, а тому, що, на жаль, в цьому відношенні у нас є резерви, які необхідно використати для того, щоб забезпечити соціальний захист тим людям, які його потребують. Ну, добре, якщо ми вже говоримо про опалювальний сезон, така, ну, може, зараз я буду говорити суб'єктивно, але представники галузі теплопостачальних підприємств кажуть, що теплоенергетика в Україні лежить. Рахунки арештовані, яким чином почнеться опалювальний сезон за таких умов? Я 20 років працюю в органах влади, і я кожен рік перед опалювальним сезоном чую приблизно оце все. Те саме. Якби я чув щось інше, я б здивувався. Ну, це принцип той, знаєте, от, треба якомога більше скаржитись на ситуацію, для того, щоб тобі допомагало. Якщо ти не скаржишся, відповідно, ти не привертаєш увагу влади, і таким чином залишаєшся сам на сам з проблемами. У них вже ціла методологія відпрацьована. Що робити для того, щоб отримати або додаткове фінансування, або додаткову державну підтримку. Але в той же час, дійсно, у них є ряд дуже суттєвих проблемних моментів, які необхідно вирішувати системно і на державному рівні. На державному рівні. Так. Це, в першу чергу, проблема взаємовідносин з НАК «Нафтогаз України», які сьогодні, на мою думку, будучи організацією, яка в багато в чому зберігає риси монополіста, поводить себе по відношенню до підприємств теплокомуненерго, як іноді банк поводить себе по відношенню до клієнтів, які ми заборгували. Треба розуміти, що підприємство теплокомуненерго, хоч воно і працює в ринкових умовах, але воно не зовсім підприємство, яке має на меті отримання прибутку. Все-таки їхня функція, в першу чергу, це забезпечення теплом і гарячою водою мешканців. І отримання прибутку якраз в цьому ряду у них не стоїть на першому місці, як у будь-якої комерційної структури. Тобто вони, в першу чергу, виконують комунальну функцію і, я б сказав, соціальну. І ставитись до них, як до звичайнісінького суб'єкта комерційного на ринку, напевно, не є зовсім правильним. В цьому відношенні, очевидно, державі потрібно відрегулювати стосунки між державним підприємством, яким є НАК «Нафтогаз України», і відповідними комунальними підприємствами, такими як, наприклад, є «Миколаївоблтеплоенерго». Також точно проблеми по взаємовідносинам з НАКом є і в Чернігові, де я був, і доповідають мої колеги з інших, які бувають на колегах в інших областях, що це системна проблема. І вже є певні пропозиції, як її необхідно вирішувати. Я думаю, що уряд цю проблему теж розв'яже. Ну, ви говорили про те, що представникам підприємства треба
краще налагоджувати взаємодію з обласною владою, так, аби допомагали. Але ж я знаю, що представники Миколаївоблтеплоенерго зверталися до обласної ради по допомогу, тому що на підприємстві серйозні заборгованості по заробітній платні. Але поки що нічого у відповідь не почули, допомоги немає. І яким чином їм достучатися? Ну, почнемо з того, я буду посилатися на власний досвід, тому що мені теж довелося працювати в органах влади на регіональному, місцевому рівні. Основна сфера діяльності цього підприємства – це все-таки місто Миколаїв. І вони працюють в основному все-таки на місто. Ну, здебільшого. І, напевно, не зовсім правильно, коли таке підприємство, яке, власне кажучи, має сферу своєї дії територію міста Миколаєва, знаходиться в підпорядкуванні і у власності трошки іншої структури влади, органів влади. В місті Вінниці, де ми працювали, одним із перших рішень міської ради було все-таки те, що ми прийняли в комунальну власність Вінниця Міськтеплоенерго. І це підприємство потребувало серйозної тоді реструктуризації, воно потребувало зовсім іншого менеджменту, воно потребувало інвестицій. А для того, щоб ці інвестиції прийшли, потрібно було розробити інвестиційну програму, потрібно провести було аудит цього підприємства, в тому числі енергоаудит, подивитися, які у них є нерентабельні котельні, які райони, можливо, не потрібно тримати на централізованому паленні. Така робота у нас велася протягом 10 років, і сьогодні в місті Вінниці підприємство «Міськтеплоенерго» – це зовсім не те, що ми отримали 10 років назад. Я думаю, що це такий же шлях пройде і миколаївське підприємство. І наскільки я чув, що керівник міста теж зацікавлений в тому, щоб це підприємство перейшло в комунальну власність міста, і він готовий займатися цими питаннями. Я думаю, що він не залишиться сам на сам своїми проблемами. А що стосується того, як це підприємство повинно працювати далі, звичайно, воно не виживе без інвестицій. Тому що будь-яке підприємство потребує розвитку. Закладати сьогодні в тариф інвестиційну складову, я думаю, це нерозумно. Це вже занадто. Це вже буде занадто. Думаю, що коштів міського обласних бюджетів буде недостатньо. Значить, потрібно буде звертатися в фонд регіонального розвитку. До речі, в бюджеті на 2017 рік передбачається збільшення коштів в цьому фонді на 3 мільярди гривень. Якщо буде відповідне звернення обласної міської влади, і буде відповідний проєкт, то, я думаю, можна розраховувати на якісь кошти із цього фонду. Крім того, знову ж таки, за досвідом своєї роботи попередніх, скажу, що ми активно залучали кошти Європейського Союзу і навіть кошти Швейцарської Конфедерації. І саме на ці кошти проводилась модернізація як систем теплозабезпечення, будівництво нової котельні на твердому паливі в місті Вінниці. Хочу вам сказати, що в кожному будинку встановлювалися індивідуальні теплові пункти, які регулювали подачу тепла в залежності від температурного режиму. Тобто велася серйозна робота по тому, щоб вивести на рівень рентабельності це підприємство, щоб воно не було збитковим, і щоб воно надавало якісну послугу населенню. Я думаю, що якщо буде зацікавленість, звичайно, колеги з Миколаєва можуть поїхати і вивчити цей досвід. Так, я думаю, що це буде корисно, тим більше, що коли цей досвід, про який я кажу, він реально успішний. Тобто не потрібно придумувати велосипед, він вже придуманий, його просто треба взяти і використовувати. Ну, добре, якщо говорити про початок опалювального сезону, може зараз ми не будемо говорити про конкретно Миколаїв, взагалі в цілому по Україні, чи буде він розпочати вчасно, хоча я розумію, що, мабуть, це не зовсім до вас питання, але якщо ми вже говоримо про не цю тему. Ну, я хочу сказати, що, звичайно, у мене немає жодних сумнівів, що сезон розпочнеться вчасно. Технічно миколаївці, чернігівці, і взагалі жителі всіх регіонів України і відповідні структури, вони готові до початку опалювального сезону. Проблематично, мені здається, інша позиція. Адже зараз у зв'язку з змінами до законодавства договори на постачання газу закінчуються 31 грудня. І для того, щоб укласти новий договір, необхідно провести тендер, оскільки тепер немає газового монополіста, який раніше постачав газ. Особливо це стосується бюджетних установ, установ освіти, охорони здоров'я в районах області. І коли в них закінчиться договір, якщо вони не проведуть тендерні процедури, з 1 січня їм газ перестануть постачати. І сьогодні є 3 місяці для того, щоб цей тендер провести. Через систему, да, по закону, звичайно, їм часу вистачить, але це треба робити уже сьогодні.
не можна відкладати, тому що далі вже почнеться цейтнот. І щоб не потрапити в цей цейтнот, їм потрібно вже сьогодні зайнятися предметно цією роботою. До речі, колеги в цьому відношенні дали відповідні доручення керівникам, як районним державним адміністраціям, так і галузевим керівникам освіти, охорони здоров'я, соціального захисту населення з тим, щоб таку роботу провести, щоб ми не опинилися в ситуації, що з 1 січня договори не укладені, і 31 грудня закінчується постачання газу на ці комунальні об'єкти. А потім бігати і думати, що робити, і як вийти з цієї ситуації. І в цьому відношенні я вважаю, що дуже добре, що колеги акцентували на цю проблему увагу всіх керівників. Я сподіваюся, що вони дослухаються і вирішать її. Враховуючи цьогорічні тарифи на житлово-комунальні послуги, чи можемо ми очікувати, ну, звісно, 100% сплати очікувати не варто, але... Ну, 100% сплати. А ви не були, до речі, на колегії? Ні, на колегії я не була. От шкода. До речі, виступав керівник теплокомуненерго, Миколаїв теплоенерго, облтеплоенерго. В них розрахунки за 100%. За 100%. Чому? Тому що люди, які отримують субсидію, і плюс, відповідно, ті, хто платять, вони практично ті видатки по житлово-комунальним послугам, які на населення покладено, вони їх практично оплачують в повному обсязі. Заборгованість населення за житлово-комунальні послуги не росте. І більше того, я вам скажу, вона не виросте навіть за підсумками наступного опалювального сезону. Єдине, що треба дійсно зробити, потрібно провести серйозну роботу, щоб люди, у яких є проблеми з оплатою, і в яких є невисокий рівень доходів, щоб вони звернулися за субсидію, і щоб їм ця субсидія була призначена. Оце вже робота місцевих органів влади. А в принципі, оці всі апокаліптичні вигуки, що, мовляв, підняли тарифи і перестали платити, вони не відповідають дійсності. Ви можете взяти статистику у будь-якого підприємства, яке надає житлово-комунальні послуги. Заборгованість не росте, вона навпаки зменшується. Ну, в минулому році не було 100% проплати за спожиту. Я не можу з вами погодитися. Знову ж таки, ви можете взяти статистику, я оперую загальноукраїнську, ви можете взяти місцеву. Люди, яким призначена субсидія, вони чесно, добросовісно сплачують свою частку, а ту, яку субсидію, яку їм призначають, платить держава. І в цьому відношенні баланс підприємства, він не погіршується. Тобто в них не росте кредиторська заборгованість і дебіторська. Стосовно субсидій, в цьому році чи зросла кількість людей, які звернулися по субсидії? Звичайно. Якщо порівняти з нинішній рік з минулим, по станом на 1 вересня, кількість субсидіантів в Україні виросла в 2 рази. І реально у нас приблизно 5,5 мільйонів домогосподарств користуються субсидією, тобто їм була вона призначена. Це значить, що цим людям 1 жовтня не потрібно звертатися в органи соціального захисту населення. Їм автоматично перерахують на новий опалювальний сезон. Але ми очікуємо, що в зв'язку з зростанням тарифів на 77%, це середня цифра, багато хто звернеться додатково. І ми очікуємо, що таких домогосподарств в цілому станом на 1 травня 2017 року буде порядка 9 мільйонів. Всього у нас 15 мільйонів домогосподарств. Тобто приблизно 2/3 домогосподарств України будуть користуватися житловою субсидією. Для того, щоб це стало реальністю, необхідна практична робота органів соціального захисту населення, всіх місцевих органів влади. Але я думаю, що це дуже важливо, тому що ми повинні забезпечити соціальний захист людям, які його потребують. Ну, а якщо говорити про інші види допомог, буквально кілька днів тому всі ми користуємося соціальними мережами, так? І пропозиції стосовно того, що не треба давати, там, ну, наприклад, моєму дідові можливість безкоштовно їздити транспортом, адже він не ходить. Дайте мені адресну допомогу або грошову допомогу. Стосовно таких видів допомог. Це називається пільги. Я вам скажу, що особисто я переконаний глибоко в тому, що необхідно пільги монетизувати. Тобто потрібно виплачувати людям грошову компенсацію за пільги, які вони мають. Якщо ваш дід не ходить, але ж він має право на пільгу. Чому той, хто може ходити, користується, а ваш дід, який має таке ж точне право, не користується? Чому люди, які живуть в Миколаєві, можуть їхати в трамваї, в тролейбусі щодня, користуватися пільгою,
А люди, які живуть в Радіївці, наприклад, там, я не знаю, в Баштанці, де немає трамваю, тролейбус, не користуються ними, хоча право на пільги мають. Тому соціальна справедливість вимагає, щоб всі мали рівний доступ до системи преференцій певної. Да? І тому найкращий варіант вирішення цієї проблеми – це надання людям грошової компенсації за ті пільги, право на які вони мають. Тоді кожен отримає певну суму коштів з бюджету щомісячно, і він сам буде вирішувати, як її використати. Хоче на проїзд – будь ласка, на проїзд. Хоче на харчування – значить на харчування. Хоче на санаторно-курортне лікування – будь ласка, на санаторно-курортне лікування. Але він має певну суму коштів, і він сам нею розпоряджається. От монетизація пільг, я вважаю, що це не просто назріла задача, вона вже давно перезріла. Ми 20 років назад ще повинні були це зробити, але не зробили. Сподіваємося, що зараз ми це виправимо. Ну так, а що треба для того, щоб... Закон прийняти Верховною Радою. Закон ми розробили. Я думаю, що ми найближчим часом подамо в Верховну Раду. І очікуєте? Я очікую дуже великої дискусії з цього приводу. Тому що ви ж знаєте, чому що так? Захисників трудящих більше, ніж самих трудящих у нас іноді буває. До речі, коли ми ставимо питання про те, що необхідно платити єдиний соціальний внесок всім, і звертаємо увагу, що дивіться, якщо ці люди, наприклад, не будуть платити єдиний соціальний внесок, при досягненні пенсійного віку вони не матимуть права на пенсію. Зразу піднімаються люди, беруть там вила коси в Верховній Раді і кричать, що всі кругом нехороші. І таким чином захищають. А що вони захищають? Вони захищають людей від майбутньої пенсії. І це при тому, що самі вони, ці захисники, пенсію будуть мати. Бо їм заробітна плата платиться, відповідно, єдиний соціальний внесок платиться. Вони сплачують. А от коли вони стоять грудьми, захищаючи людей, начебто, то насправді вони не людей захищають, а роблять так, щоб ці люди, яких вони номінально захищають, ніколи не мали пенсії. Оце є те, що прем'єр називає одним із трьох найбільших ворогів нашої країни – популізм. Перший ворог – це агресія, другий ворог – це корупція, третій ворог – це популізм. Це класичний приклад популізму. Ну, певний час тому, якщо ми вже заговорили про пенсії, певний час тому з пенсійним фондом були якісь негаразди. Яка ситуація сьогодні? Все гаразд? Ну, дивіться, пенсійний фонд як платив пенсії, так і буде платити. І в жодного пенсіонера не повинно бути навіть думки, що йому не заплатять пенсію. Це не обговорюється взагалі. Але проблема ж не в тому, щоб вчасно виплачувати пенсію. Проблема в самому розмірі пенсії. І, напевно, ті люди, які відпрацювали і мають пенсійний стаж, тобто страховий стаж, і заробіток мали, з якого вони платили, вони вправі вимагати, щоб їхня пенсія дозволяла їм нормально жити. Але коли ми сьогодні маємо мінімальну пенсію в 1130 гривень, а середню в 1700 по Україні, то, напевно, ми, напевно, цим критеріям не відповідаємо. І, звичайно, завданням будь-якого уряду, в тому числі нашого, є створення такої пенсійної системи, яка б дозволяла людям отримати гідну пенсію. Так, це складно робити, особливо з огляду на ті рішення, які були прийняті. В умовах дефіциту коштів пенсійного фонду 80 мільярдів, в минулому році Верховна Рада знизила сплату ЄСВ на 40%, з 38% до 22% на фонд оплати праці. І втрати сьогодні від таких дій – майже 28% надходження від ЄСВ станом на 1 вересня. Тобто в нас було 80 мільярдів дефіциту, стало 145. І от коли в нас 145 дирка в бюджеті, а ми всю армію наступного року, тобто всю національну безпеку і оборону фінансуємо на 129, то ви можете уявити собі масштаб проблеми, який створено. І в цих умовах ми повинні шукати можливість для того, щоб люди отримували більшу пенсію. Ми над цим працюємо. Тобто перспективи є. Є, звичайно. А скажіть, будь ласка, от нещодавно Україна отримала ще один транш МВФ, і президент сказав, що це, ну, ще раніше такого не було. Це прецедент такий. Ні, ми раніше теж отримали транші. Президент мав на увазі трошки інше. Ми декілька програм мали співробітництво з Міжнародним валютним фондом. Кожного разу які перспективи відкривається транш? І от раніше, коли ми підписували там, наприклад, якийсь меморандум з МВФ, то далі двох траншів справа не йшла. Далі програма згорталась. По причині того, що наша сторона відмовлялася від взятих на себе зобов'язань. Потім починався довгий, нудний процес узгодження нової програми.
потім знову нам давали один-два транші, і на цьому закривалась друга програма і так далі. Що мав на увазі президент? Що вперше в рамках однієї програми? Ми втретє отримуємо. І це дуже важливо, оскільки було багато питань, чи проводить уряд реформи, чи не проводить, яка оцінка міжнародних фінансових інституцій. Ну, відповідь дуже проста. Якщо вони дали гроші, значить вони нам довіряють. Гідно. Ви б довіряли б людині, от вам прийшла б людина до вас позичати гроші, якщо ви їй не довіряєте, ви б їй дали гроші? Я думаю, ні. І тому, коли Міжнародний валютний фонд, а це найвища фінансова міжнародна інституція, яка має можливість спілкуватися з першими керівниками будь-якої країни. З президентом, з прем'єром, з головою Нацбанку, з міністром фінансів. І меморандум підписується всіма цими особами. То коли вони погоджують і дають гроші, це є сигналом для всіх інших також надавати, що можна надавати кошти Україні. Дивіться, в результаті цього рішення Міжнародного валютного фонду нам відкривається кредитна лінія уряду Сполучених Штатів Америки на мільярд доларів. Вона була зав'язана на кредит МВФ. Тобто, якщо МВФ розблоковує, значить ми вам теж даємо ці гроші. Далі технічна допомога Європейського Союзу – ще 600 мільйонів євро. І нарешті 500 мільйонів доларів на закупівлю газу на зимовий період. Тобто транш МВФ тягнув за собою ряд інших виплат, які Україна могла не отримати. Преференції? Да, якби ми не домовилися з Міжнародним валютним фондом. Тому це ми беремо тільки по міждержавним лінії, але ще ж є приватні інвестиції. Вони теж чекають. Можна їм довіряти чи не можна? Що кажуть більш серйозні фігури? Якщо на цьому фоні нам дають кошти, то це значить, що інвестиції в Україну все-таки будуть йти. І то є позитивний сигнал. Добре, не так багато часу у нас залишилось. Ще таке запитання у мене. Чи приглядатимуть розмір середньої заробітної платні в Україні? Якщо приглядатимуть або вже переглянули, то наскільки вона збільшиться? Середній розмір заробітної плати ми не переглядаємо, тому що це є показник, який встановлюється, виходячи… Якщо ви маєте на увазі мінімальну, звичайно, ми вважаємо це пріоритетним завданням. Оскільки мінімальна заробітна плата, то є гарантія в оплаті праці людям, які мають невисокі доходи. На жаль, за останні роки вона із цієї гарантії для малозабезпечених стала гарантією для високозабезпечених. До неї прив'язали заробітні плати суддів, до неї прив'язали заробітні плати державних службовців, Національного антикорупційного бюро України, Рахункової палати і так далі. І в результаті, якщо ми піднімаємо на 100 гривень мінімальну заробітну плату, то уявіть собі, наскільки збільшуються оклади усіх інших. Якщо в них від 70 там, до 200 мінімальних заробітних плат оклад. І, звичайно, не маючи можливості знайти кошти для високооплачуваних чиновників, рівень заробітної плати мінімально не підвищувався. Якщо взяти останні два роки, то при зростанні індексу споживчих цін на 204% в три рази, середня зарплата України виросла на 57%. А мінімальна – на 19, в три рази менше, ніж світла заробітна плата. І тому це ненормальна картинка, коли в нас сьогодні мінімальна заробітна плата 1450 гривень. І щоб змінити цю ситуацію, нам потрібно відв'язати прив'язку заробітних плат високопосадовців, окладів їх, до мінімальної заробітної плати і забезпечити її стрімке зростання, що дозволить підняти доходи саме тих людей, які сьогодні мають найнижчий рівень доходів. І тоді ми дійсно відновимо соціальну справедливість, ми збільшимо надходження як до місцевих бюджетів, так і сплату до єдиного соціального внеску до пенсійного фонду. От тоді з'явиться ресурс для того, щоб робити підвищувати соціальні стандарти. Ну, звісно, хотілося б почути, коли це відбудеться. Потерпіть, все буде, всьому свій час. Андрій Олексійович, на жаль, наш час вже вичерпано. Будемо ставити таку позитивну крапку нашої зустрічі. Я дякую за те, що завітали до нас. Дякую за враження від Миколаєва і на все вам добре.